1126 років стільки сьогодні виповнилося Ужгороду. День міста відгуляли гучно з концертами, святковими ярмарками, майстер-класами та фестивалями. Усе бачили і наші кореспонденти. Звуки піаніно на центральній площі Ужгорода – так розпочали святкування Дня міста. Фестиваль вуличного піаніна тут вже став доброю традицією. Пограти з нагоди річниці Ужгорода прийшли близько 40 містян. Мені здається, що такі заходи потрібно робити, можливо, частіше в нашому місті, давати можливість грати людям, які, можливо, колись займалися на фортепіано, але або зараз, дорослим людям, щоб приєднувалися до нас більше. Тим часом на площі юні художники гуашю малюють панораму міста. Річку, будинки, краєвиди Ужгорода, пішоходи міст, людей. Саме найкраще, що можна знайти в Ужгороді. Щоб не тільки Ужгород, а й вся Україна завжди була вільною і сильною, і независимою. Наймолодші жителі Ужгорода малюють рідне місто в мініатюрі. Це сякий домик, я тут віконечка, таке сонечко, хмаринки. Я люблю Ужгород! Містецькі виставки, майстер-класи, спортивні змагання, атракціони, цікаві локації чекали чи не на кожній вулиці міста. На святковій ярмарці яблуку ніде було впасти. Ужгородці святкують, частуються смаколиками. Тут смажене м'ясо, картопля і традиційний закарпатський бограч. Наварюся з перчинкою, супер! Та розповідають, чому люблять місто над Ужем. Народ, який живе на цій території, благодатний, чесний. Люди по самі охтали, почти приємні, я розумію. Дуже гарне місце, дуже населене місце, веселе місце. Це найкраще. За свою історію місто було в складі Австро-Угорщини, Чехословаччини. Тож його архітектура поєднує різні стилі. А проживають тут носії 10 національностей. У дружбі і порозумінні вже 1126 років. Ірина Розова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Закарпатська область.